з уявним суперником боксуєш, можна пропрацьовувати всякі фішечки, то, що ти хочеш, наприклад, робити в рингу. Можна напрацьовувати різні удари. Бій з тінню. Так називається вправа, яку виконує 12-річна школярка з Тернополя Олександра Черевата. Вона готується до чемпіонату Європи з боксу, тому щодня тренується в спортзалі. Це вправа як для спарингу, щоб вмігти добре рухатися на ногах, для концентрації. Це вправа з м'ячиком. Далі безперервна вправа зі скакалкою впродовж 3 хвилин. Щоб були сильні ноги, для дихавки, щоб була витривалість, ринг. Після відпрацювань ударів на боксерській груші Олександра Черевата працює з тренером Володимиром Шнуровським. Впродовж останніх 3 років він готує спортсменку до змагань. Каже, вже є програма, за якою готуватимуться до чемпіонату Європи. Тренування кожного дня, а буває, що і по 2 рази на день. От зараз, наприклад, з понеділка перед навчальним тренувальним збором з загальної фізичної підготовки. Ми, наприклад, тиждень будемо працювати над школою боксу, над техніко-тактичними діями. Тобто більше буде роботи в парах. Це така справа. А вже потім після навчально-тренувального збору з загальної фізичної підготовки вона вернеться. Далі будемо працювати над школою боксу. І вже тоді останній завершальний збір. І тоді поїздка вже на чемпіонат Європи. Будемо надіятися, що Саша вернеться чемпіонкою. А це кадри поєдинку на чемпіонаті України з боксу, де Олександра стала чемпіонкою у ваговій категорії до 38 кілограмів. Привітати Олександру з перемогою прийшов президент обласної федерації боксу Євген Степанов. У нас традиційно всім спортсменам, які виборували перші місця в чемпіонаті України, чи стали призерами Європи, ми від федерації вручаємо таку золоту перчатку, яка мала би бути символом і, будемо казати, таким тернопільським оберігом, бо це тільки в нашій федерації так робиться, яка би провадила її до перемоги. І хто має чи носить на грудях таку перчатку, значить це однозначно чемпіон України і однозначно вихованець нашої Тернопільської федерації. Дякую тобі велике за твою працю. Дякую тобі, сонечко. Давай, хай тобі Бог допомагає, отаку тобі перчаточку золоту будеш вдівати в школу. Для мене це неочікувано, і це, не знаю, це якийсь як оберіг. Я дуже дякую. З 3,5 років ми з татом йдемо до поставленої мети разом з тренером, все нам, йдемо до олімпійського золота. Тренування в основному проводяться важко, тяжко, але щоб на змаганнях вийти і показати просто свій клас. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.